Субота, 30 квітня. Час новин на телеканалі «Рудана». В студії Олег Ендриксон. Вітаю вас. Ворог не припиняє обстрілювати кордони Дніпропетровщини. Ракети і снаряди влучають в цивільні об'єкти. Під час ранкової ракетної атаки так виглядають фермерські склади в одному з районів. Небезпечний врожай збирають на полях вибухотехніки. З початку війни піротехнічні підрозділи ДСНС чи не щодня виїжджають на розмінування та знищують вибухонебезпечні предмети. Велика кількість нерозірваних боєприпасів залишається після ворожих обстрілів і в Криворізькій оперативній зоні. Та знаходять їх не лише вибухотехніки, а й звичайні мешканці. Більше того, деякі з них намагаються привласнити небезпечні знахідки, ризикуючи при цьому життям. На території Дніпропетровщини на цьому тижні зафіксували вже 5-й трагічний випадок. Він стався неподалік села Мала Костромка, що в Криворізькому районі. 59-річний чоловік, знайшовши боєприпас від системи залпового вогню «Торнадо С», намагався його перевезти велосипедом. Під час руху він вибухнув, людина загинула на місці події. Звертаємо увагу мешканців нашого міста та району на те, що якщо ви виявили вибухонебезпечний або підозрілий предмет, ні в якому разі його не чіпайте, не намагайтесь зрушити з місця, зателефонуйте до служби порятунку за номером 101 або до поліції за номером 102. Лише спеціально навчені фахівці мають право його знешкодити. Вони виїжджають, ідентифікують знахідку, після чого вже знешкоджують шляхом контрольованого підриву. Людей, що потребують допомоги, дедалі більшає. До Кривого Рогу щодня прибувають сотні українців з гарячих точок. Їдуть цілими сім'ями, з дітьми без речей і грошей. Про роботу головного осередка допомоги переселенцям у нашому місті у сюжеті Дар'ї Юськової. За даними громадської організації «Гіда-центр», через Народний дім пройшло понад 30 тисяч переселенців з різних регіонів України. Тільки за останній місяць звернулося близько 11 тисяч людей. Коли люди приїжджають, вони не знають, куди обратиться. Поэтому мы всем говорим, что приезжайте к нам на Криворожсталь 52. Здесь мы вам дадим консультации, как вам действовать и куда обращаться уже в нашем городе. Непосредственно здесь у нас регистрируют, получают гуманитарный груз и помогаем с расселением, если есть возможность, помогаем людям дальше ехать. А для остального действия, что надо сделать, это обратиться в управление труда и соцзащиты и там уже оформить справку непосредственно временно переміщеної особи. У Народному домі працює велика команда фахівців. Перше завдання – гостину зустріти і заспокоїти. В нашем штабе работают психологи, это и детские психологи, и взрослые психологи. У нас непосредственно дежурит врач, медсестры работают. У нас оформлена детская комната для детей, где пока мама оформляет документы, занимаются профессионалы с детками. Также у нас есть комната отдыха для людей, которые могут непосредственно перед дорогой, если не дальше им надо ехать, посидеть, отдохнуть, чай попить. Работа строится на взаимопонимании, выручки. Это работает и исполкомы, и непосредственно волонтеры. За необхідності працівники центру допомагають людям шукати тимчасове житло. Квартиры помогают искать, это только наши волонтеры. Приходят люди, которые оставляют адреса, но это единичные случаи. Квартиры в основном ищут сами. Если есть такая необходимость, да, мы расселяем и в школы, и в садики. Мы встречаем очень много еще транзитных. Это те, которые людям негде переночевать. То на сегодняшний день мы им предоставляем жилье там, на сутки, на двое, пока люди определятся, куда они будут дальше двигаться. Наразі в центрі працюють 30 волонтерів. Багато хто вперше пробує себе у ролі помічників. Как я сюда попала? Чисто случайно. Иду и увидела, что стоит машина с гуманитарной помощью. Я подошла до девочек, спросила, что тут, как тут. И они попросили меня оказать помощь. Я принесла кое-что из вещей своих. И вот с 1 марта я осталась здесь, работаю. Помогают все, не только я. И молодежь приходит, помогает. И переселенцы приходят, помогают. Вони ж перші, хто вислуховує гіркі історії переселенців. Миколі Павловичу 69. Майже все життя він провів у високопіллі. Зміг евакуюватися і приїхати до доньки в Кривий Ріг. Пройшли ми через два поста російські.
і йшли до міста Зеленодольськ. Йшли 8 кілометрів пішки. А там, вже вийшовши на дамбу, нас маршрутка підібрала і на пункт призначення там привезла, а там вже автобуси ждали, і автобусом ми приїхали до Криворога. Тільки зайшов у хату, так і починаються обстріли. Ні дня, ні ночі нема спокою. Ось такі обстріли. Ну просто вже такий був приділ, що нерви не видержують. Приїхали у більш безпечне місце з Донецької області і пані Поліна зі своєю сім'єю. Аптеки перестали працювати, тому вимушено було покинути своє життя. Залишились люди, живуть, іноді прилітають, то що не треба. Ну, загалом. Поки контрольовано. Як буде далі, не знаємо. Потік біженців сьогодні не зменшується. Хтось їде далі, а хтось залишається в Кривому Розі з надією повернутися додому за першої нагоди. Звернутися за допомогою волонтерів Народного дому можна за телефонами, які бачите на екранах. Дар'я Юськова, Артем Кравченко. Цей день. Тимчасовий переїзд до інших регіонів не має бути перешкодою для повноцінного лікування. На цьому наголошують медики. Зокрема, переселенці можуть отримувати необхідний інсулін, знаходячись далеко від дому. Про те, як це робити далі. На початку війни в Україні спостерігалися перебої з поставками інсуліну. Проте нині дістати життєво необхідний препарат реально, розповідають лікарі. Якщо у пацієнта встановлений діагноз цукровий діабет і він потребує інсулін, то він може зв'язатися зі своїм сімейним лікарем, тому що це не обов'язково потрібен очний прийом. Ви можете, допустим, зателефонувати своєму сімейному лікарю і в телефонному режимі він вам прийшле рецепт на інсулін. Не залишаються без допомоги інсулінозалежні люди, які через війну опинилися далеко від власних домівок. Він може звернутися за місцем перебування на даний час до любого сімейного лікаря, до будь-якого. І сімейний лікар може виписати як електронний рецепт, якщо він буде мати доступ до електронної картки пацієнта та електронного плану лікування. Якщо не буде мати доступу до електронного плану лікування, випише паперовий рецепт на інсулін. І підкаже, де найближча аптека, де можна товарити інсулін. Медики зазначають, наразі місто повністю забезпечене необхідними запасами інсуліну. Олег Ендриксон, Олексій Васильченко. Цей день. Ціни на електроенергію не зростуть. З 1 травня в Україні планували переглянути тариф на електропостачання для населення, який був заморожений від жовтня 2021 року. Воєнний стан вніс корективи в це рішення, тож плата за електроенергію на певний час залишається на попередньому рівні. Через війну в Україні уряд прийняв рішення залишити тариф на електроенергію для населення без змін. Відтак, дія тарифу на електрику залишатиметься в розмірі 1 гривня 44 копійки за кіловат для тих, хто споживає менше як 250 кіловат, і гривня 68 копійок для тих, хто споживає понад 250. Таку вартість електроенергії для побутових споживачів планують залишити на найближчі 6 місяців. Сезон зелені на часі. Організм потребує вітамінів. Наразі містяни віддають перевагу зеленому борщу та салатам з редиски чи капусти з огірками і зеленню. Наскільки доступний по ціні овочевий кошик? Ранок на ринку провела наша Надія Шевченко. На базарі, як на базарі, все неоднозначно. Кому здешевшали овочі та рання зелень, а кому й навпаки. Хтось торгувався або купив з рук вигідніше, ніж на полицях в супермаркетах. У великих мережах сьогодні пучечок кропу, зеленої цибулі чи петрушки коштує близько 20 гривень. Приміром, щавель для борщу у магазинах за ціною 200 гривень за кілограм. На Довгинцівському ринку можна й пучечок купити потовще і викласти з гаманця вдвічі менше за зелень чи овочі. Дивіться, який здоровий. 10 гривень всього лиш. Дивіться, такі як я. Ось, дивіться, які. Дуже 10 гривень. 2 на 15, пожалуйста. Скільки? Попля дорого говорять, а продавцу, звісно, я вважаю, що це 5 гривень. Такий пучок, що це не дорого. Взагалі, я думаю, що знижуватися буде трошки. Буде все одно чуть тепліше буде, буде більше. Я, наприклад, беру, там от привозять з електрички у пучечка. Якщо порівнювати з зарплатою і пенсією, то ціни, звісно, зросли дуже. Особливо на крупи, на муку.
на конфети, на сладості, на печенье, на мучне, на все. Ціни дуже возросли. Зменшилися. Скільки 5 огурчиків? Наприклад. На капусту 65 було, зараз 40. Редиска подешевшала 65 теж на 50. Да, по-моєму, 50. Помідор був 150, зараз ось 80 і 120. Ні, овочі подешевшали. Люди тут же рахують, у скільки обідеться зелений борщ. Щавель стоїть 5 гривень пучок, лук 10 пучок, ну картоплина 12 гривень кілограм, ну і що, зелений борщ, яйцо 25 гривень, десяток. Яйця подешевшали взагалі. Ось зелений борщ, ну сметанка, звісно, дорогенька. Зелений борщ, сука, вийде, ну гривень 60. Без м'яса, такий звісно. З м'ясом, звісно, буде дорожче. Дізнаємося про ціну у м'ясному павільйоні. Ну, може там на якийсь процент, а так ціни як були, так і є. Скільки приблизно сало? Ну, 170-150, смотря яке. Сало? Ну, за сало, так, да, сало. М'ясо дешевше. Продавці кажуть, поки що ціни на м'ясо та сало утримуються на рівні довоєнного часу. Однак закупки у селян робити дедалі складніше. У Херсонську поїхали, там невозможно, там рашистиці забирають скотину всю і везуть на Крим. Люди в шокі. Ну, туди тяжело приїхати, там не приїдеш. І там опасно. Закупок ніяких немає. Там закупки зараз офіційно, може хтось просить, але ми боїмося туди, тому що там невозможно проїхати. Ціни на ранні сезонні овочі і продукти першої необхідності знижуватися найближчим часом не будуть, кажуть економісти. Що й говорити, в країні війна. Основні групи навіть овочів, там помідори, огірки, вони коливаються в ціні від 80 до 100 гривень, в залежності від сорту, і будуть далі зростати, оскільки найбільшими регіонами постачальниками в Україні були це Херсонська, Миколаївська області. Тому дефіцит постачання з наших областей буде заміщуватись імпортом, і відповідно це буде впливати на ціни. Також досить великою буде вартість на капусту і на традиційну групу, яку ми називаємо зеленню. Це лук, це в нас кріп, це в нас петрушка, оскільки вони знову ж таки заготовлювали ще взимку. Для їхнього вирощування мали підтримуватися відповідні умови, та опалення теплиць, оброблення полів, з чим виникли великі проблеми, зважаючи на військові дії. Ціни на картоплю, за прогнозами експертів, залишатимуться більш-менш стабільними. На борошно поки теж. Цьому сприяють добрі запаси з минулих років. Однак економісти не виключають, що наприкінці літа ситуація зміниться. Як звітує офіційний уряд, в нас є запаси зерна і супутніх зернопродуктів, такі там кукурудзи і так далі, до 23-го року включно. Тобто, ну, дяка Богу, що держава думала про продовольчу безпеку в кризовий час. Ціни на хліб, знову ж таки, будуть зростати під впливом вартості енергоресурсів, їх проблемності доставки, під впливом зростання ціни ми будемо спостерігати це більш серпень-вересень, коли почнуть закінчуватись поточні запаси. І відповідно певний дефіцит цих запасів буде сприяти зростанню ціни. Надія Шевченко, Олексій Правицький, цей день. Дачний сезон у розпалі, але криворізькі дачники трохи змінили пріоритети. Невизначеність, яку несе війна, позначається і на тому, що зеленіше на грядці. Що нині вирощують господарі на дачах, дізнавалася Ірина Павленко. Всюди буйно квітне черемшина, а на дачному кооперативі розмай подвійний. Тож між роботою хвилинка відпочинку і з ароматичним релаксом. Плани на весну, посіяти розсаду, посадити город та виграти війну – це на часі для всіх шанувальників дачного агрофітнесу. Незабаром старт томатово-гіркового періоду. Світлана вирішила посадити помідори вже сьогодні. Посадочний матеріал, ми його заглиблюємо у луночку сантиметрів на 5, поливаємо луночку водою і далі добре притоптуємо землю навколо нашого росточку для майбутнього урожаю. Тижні за два, ділиться лайфхаком Світлана, треба підживити його добривами. Посадили трошечки картоплі, цибульки, є, ось зійшов навіть горох уже для забави, да, для такої, для смачності. Будемо садити помідори, огірки вже посаджені, вони ще сходять. Херсонська городина на криворізьких прилавках на часі товар непевний. Тож у дачників росте на повну вже й редиска, зеленіє петрушка. Картопля – другий хліб, кажуть, не дарма.
Цьогоріч на світланиній грядці бульба у пріоритеті. Хоча до війни жінка надавала перевагу квітучому краму. Примножує щороку родина Світлани персикові дерева. Якщо ми в минулих роках, да, я віддавала перевагу якісь сорти квіточок посадити новенькі, щось таке купити, то в цьому році ми вирішили більше приділити увагу посадці картоплі, овочів різних, ну, для того, щоб забезпечити себе як мінімум, і, можливо, комусь потрібна буде ще наша допомога, бо у нас багато зараз і переселенців, і зараз ми надаємо допомогу людям. І Володимир посадив картоплі, наскільки дозволила дачна ділянка. Каже, саджати городину бажання велике, а ось дача маленька. На черзі огірки, помідори. Посадили трошки картоплі, ну, скільки місця хватило, а так буде видно далі, час покаже. А тут кабачки. Перець, а там будемо дивитися, де що як. Будемо шукати місце, де ще щось посадити. У чепурному квітнику Володимира бал нарцисів та тюльпанів. Нині пурається біля нових мешканців дачного садка. Колеги по дачному цеху поділилися новими квітами. Побачимо зараз, які будуть, як розцвітуть. Тут все таке. Десь щось взяв, приніс, посадив. Вже скоро заширіється на дачі Володимира і актуальна під час війни ягода – полуниця. Господарі викликали, прикриваючи від холоду. Грядку прикрили агроволокном. Вона трошки тоді раніше починає квітки викидати і потім плодоносить раніше. А ця дивовижа на дачі – сидерати, як каже пан Володимир, мультивітамін для ґрунту. У дачному кооперативі діляться. Чимало людей приїздить сюди, якщо й не попрацювати, то відпочити. Серед весняного розмаю це теж виходить ефективно. Ірина Павленко, Артем Кравченко. Цей день. Традиційно після Великодня в Україні проходять поминальні дні. Цьогоріч криворіжців, як і мешканців інших регіонів, закликають утриматися від поїздок до місць поховання в ці дні через небезпеки воєнного часу і можливі провокації ворога. Традиційно після Великодня в Україні проходять поминальні дні. Українці вшановують пам'ять померлих родичів та близьких, відвідуючи їхні могили. Але в умовах війни ми просимо вас утриматись від відвідування кладовищ через небезпеку. Фашисти вже неодноразово здійснювали обстріли цивільної інфраструктури, зокрема й території кладовищ. За можливості перенесіть візит до моменту, коли ситуація в країні стане більш безпечною. Також не створюйте скупчення людей в ці дні на території кладовищ і не наражайте на небезпеку одне одного. Криворізький педагогічний університет готується до проведення літньої сесії. Про державні іспити, які складатимуть студенти, бакалаврату та перспективи вступної кампанії у виші – в нашому сюжеті. У форс-мажорних умовах через війну працює КДПУ. Останні два місяці викладання у виші проходить дистанційно. З середини травня заплановано проведення літньої сесії, яка для студентів трьох курсів відбуватиметься теж дистанційно. У форматі відеоконференції чи тестових випробувань. Півтисячі бакалаврів у червні будуть складати випускні іспити в змішаному режимі. Ті, хто зараз у місті – очно, а інші – онлайн. Наші студенти є такі, що вони евакуйовані за межами міста, деякі навіть за межами України. Для таких студентів ми забезпечимо можливість дистанційного складання підсумкової атестації. Тобто всі наші 100% випускників, які навчались, навчаються, і які не втратили зв'язок з університетом, які бажають завершити навчання, така можливість буде забезпечена. Студенти діляться, вже готуються до сесії та випускних іспитів. Дистанційне навчання у нас вже не перший рік іде, ми працюємо через освітній портал Moodle. Дистанційне навчання взагалі на вищому рівні у нас в КДПУ, тому що викладачі завжди йдуть на зустріч студентам, завжди допомагають, завжди на зв'язку. 3 червня вже у нас 2 державних іспита з педагогіки та психології. Серед мінусів, можливо, це те, що дуже бракує спілкування вживу з друзями, з викладачами, дуже бракує якихось заходів, саме концертних заходів. Знання – це наше все. Тому, незважаючи на війну, на ситуацію в Україні, ми готуємось до екзаменів, робимо завдання у Moodle, інколи виходимо у Zoom, щоб поспілкуватися з викладачами або на консультації, щоб нам пояснили якісь моменти, які ми не зовсім зрозуміли.
Планується, що 30 червня студенти 4 курсу отримують дипломи бакалавра. І вже з липня має розпочатися вступна кампанія. Липень-серпень, ну так і зазвичай було. Я думаю, буде певні якісь зміни в графіку у порівнянні там, з минулим роком. Це абсолютно безперечно, тому що проходження цього національного мультипредметного тесту має свою специфіку. Це не 3, не 5 окремих, а це єдиний такий тест, правильно, де 3 предмети, але це складається одночасно в одному комплексі. За міністерським проєктом на сьогодні вступнику на контракт потрібні заява, атестат про повну середню освіту та нововведення мотиваційний лист. А для вступу на бюджет – ще й результати національного мультипредметного тесту. На творчі спеціальності ВИШ проводитиме окремий традиційний творчий конкурс. Наразі ми чекаємо офіційних змін до умов прийому, які, ну, як було обіцяно, десь будуть на кінець квітня і початок травня. Зрозуміло, ми відразу внесемо зміни до наших правил прийому. І вже виходячи з цього, будемо консультувати всіх абітурієнтів з питань, які у них виникають, хоча і зараз вже телефонують до приймальної комісії. Мультипредметний тест Міносвіти вже підготувало. Виконуватимуть абітурієнти його не вдома, а на пунктах складання. Заявку на проведення цієї процедури подав і КДПУ. За умовами тесту вступники за 1,5 години мають виконати 60 завдань, по 20 з кожного предмета – математики, української мови та історії України. На мою думку, цілком ті, хто плідно готувався, цілком реально виконати це завдання. Але це треба, по-перше, зосередженість і деяка підготовка щодо швидкості виконання цих завдань. Звісно, це шкільна, при тому, на мій погляд, дещо полегшено в порівнянні з тим, що планувалось на ЗНО, ну і традиційно давалось на ЗНО. Надія Шевченко, Олексій Правицький, «Цей день». Третій місяць війни, але за вікном розмай. І в Кривому Розі, на щастя, відносно спокійно. На що сподіваються криворіжці і чи несе весна позитив під час війни, Ірина Павленко розкаже. Ще один день криворізьких воєнних хронік. І другий місяць весни добігає кінця. Вулиці Кривого Рогу поповнилися новими криворіжцями. Смакувати весну вимушено приїхали до нашого міста. Тут і дерева квітнуть, і сонце яскравіше. Причина не хитра. Відносно спокійно. Нічого не вибухає. І хоча Україна одна на всіх, вишневі садки на малій батьківщині рясніше. Емоції не ті, звісно, як воно було раніше. Хотілося зустрічати весну вдома. Мы сами с Новотроицка под Волновахой, поэтому, конечно же, в любом случае хорошо, когда природа цветет, пахнет и радуются. Дети радуются, бегают, хочется продолжать жить. Хочется его искать, если ищешь, то дарит. В хорошей погоде, в улыбках детей. Так дарує, а коли ще ти приїхав звідтиля, де рвались бомби і снаряди, і де тебе обстрілювали, то, мабуть, розумію, що це найкраще, що ти сьогодні можеш бачити. Запахло весною, розцвіло, налилося з чарівними соками, радують маленькі квіти. Але все одно в душі і в голові біль за війну. Кілька кілометрів Кривим Рогом – це, звісно, не відстань. Заради весняного фотосету Ксенія, Олена та мала Анастасія приїхали зі Східного. Кажуть, такого рожевого розмаю їхній мікрорайон не має. Весна доводить те, що життя не зламати ніякими не бомбами, не ракетами. Якщо воно все повинно квітнути, давати життя, давати сім'я на майбутнє покоління, це не зламати нічим. Весна – це вихід, весна – це життя, весна – це надія. І це такий позитив. Якщо почали сирени, ми вже забули, що скрізь горе і війна. Але весна, вона цвіте і розцвітне Україна. За 60 років рибальського стажу Павло Григорович знає мало не всіх риб. З вудочкою 6 років. Річкове паркове плесо, спокій і тиша, на думку Павла Григоровича, краще за будь-якого психолога. Раз на тиждень чоловік дозволяє собі сеанс на природі. Треба ж заспокоїтися якось. А як ще заспокоїтися? На річці. Карась, окунь, бичок, верхоплавка.
Вірити в перемогу та весну. Криворіжці діляться своїми сподіваннями, що на часі та після війни. Ми всі хочемо в Євросоюз. Ми сподіваємося, що люди стануть краще. Працювати, ростити дитину, бізнес відкривати. А так, все, що було до війни, тільки раз в 10, а то й в 20 більше. Наша країна буде гарна, велика, як і раніше, в всіх своїх територіях, які у нас загарбали орки. І ми будемо далі жити спокійно собі, ростити дітей. І вони потім будуть жити вже в європейській нормальній країні. Приїхали з Сєвєродонецька. Дуже переживаємо за своє місто, за людей, за батьків, за родичів. Надія тільки на одне, що швидше закінчиться війна, і ми зможемо якось жити далі. Третій місяць війни пішов, а ми в своїх домах, в своїх кроватях. І радуємося тому, що все-таки скоро прийде війні кінець. Сподіваюся, як російськомовний громадянин, я прийду, будуть розмовляти тільки українською мовою. Нація розквітне, нація змужніє, нація наша об'єднається, і нас нічим не здолати. Я сподіваюся на успішну країну, в якої ми будемо всі разом жити, на успішне, квітуче, процвітаюче майбутнє наших дітей. Ірина Павленко, Артем Кравченко. Цей день. Війна не привід не співати. Боронячи Україну в районах бойових дій, здійснюючи волонтерську діяльність, зірки не забувають і про те, що у мирний час для них є професією. Про музику на руїнах, яка додає сил боротися. Наш наступний сюжет. Перший концерт великого туру під назвою «Вільні люди» гурту «Без обмежень» пройшов в Ірпіні. Далі – десятки інших міст. А потім була війна. Ми встигли відіграти близько 20 концертів. 23 лютого ми зіграли Хмельницький і почалась велика війна. Це все це треба відбудувати. Тому що культура покликана об'єднувати людей і об'єднувати нації. І оцей будинок культури в Ірпені дуже всім потрібен. Навіть під час війни вільні люди знову лунали в Ірпені, а також у столичному метро, де від російських бомб ховалися кияни. Музика підтримки мужнім українцям лунає і в першій українській столиці. У дворі зруйнованого палацу праці в Харкові світ побачила відеоробота «Океану Ельзи». І знову Ірпінь. На тлі зруйнованого історичного будинку культури – годинний виступ відомого піаніста Даріуса Мажінтаса. Місце символічне не лише як осередок культури, а й оборонна споруда. Ворог так і не зміг її прорвати. Музику не спинити навіть під час війни. На руїнах, у бомбосховищах, на фронті. Усюди лунають пісні, які по-своєму доводять – Україну не зламати. Нині це аксіома. Твердження, яке не потребує доказів. Олег Ендріксон. Цей день.
Нехай музика додає вам сили, вірив те, що все обов'язково буде добре. Останній випуск квітня добіг кінця. Миру всім, бережіть себе.